Програма «Зірковий ранок» завітала на урочисту подію. У столичному закладі «Сертаки» відбувається презентація нової відеороботи від Олександра Пономарьова. Цей кіношедевр можна по праву назвати кінострічкою, настільки він багатий на різні події. Запрошені друзі, запрошені колеги, співака, адже все це просвячено лише одній людині – мамі. Олександр Пономарьов презентує свою пісню «Мамі». До речі, та пісня, яка війшла до його нового відеоальбому, презентація якого відбудеться у жовтні. Найдивовижніше те, що сюжет цього відеокліпу йому наснився у вісні, і він вцілив його у життя майже без змін. Олександре, по-перше, хочемо вас привітати з дебютом як режисера і з появою нової відеороботи, яку ми, до речі, дуже скоро побачимо, і також в нашій передачі «Зірковий ранок». Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що сюжет цього відеокліпу вам наснився, а часто вам сняться такі корисні сни, які потім ви можете вцілити у свої роботи? Ну, в відеокліпах це в перший раз. Пісні часто сняться, а відеокліп приснився перший раз. Ну, можливо, це так на мене справило враження пісня, яку написав мій товариш, або, ну, не знаю, чомусь прийшло і все. А скажіть, будь ласка, чому ви на головну роль запросили саме Аду Роговцеву? Вона схожа на вашу маму? Ну, просто, ви знаєте, в мене навіть не було сумнівів стосовно головної героїні цього кліпу. От, в принципі, вона не дуже подібна на мою маму, але взагалі просто ніколи навіть не міг мріяти. Я думаю, що якщо б я там, коли там ми жили з мамою в одній кімнатній квартирі там, в Хмельницькому, навіть мріяти не могли, щоб Ада Миколаївна колись знялася. Взагалі відео такого кліпу не було поняття тоді, але просто, щоб зі мною навіть поруч, або я біля неї постояв поруч, просто такого не було навіть. А скажіть, будь ласка, як ви віднеслися до того, коли Олександр запропонував вам зіграти роль мами його в відеороботі? Ну, ти знаєш, тут навіть не пропонував зіграти мами, а побути мамою 10 секунд, то мені це було приємно. Ну, а вам ця роль як? Це була для вас як роль, або все ж таки це... Обійняти Сашка та й все, і зрадіти зустріч. Навіть на телеекрані? І згадати його маму, так, як він її згадує. Мені тут, знаєш, що я собі в плюс ставлю? Те, що там знімалися люди, просто люди, не актори, з своїми мамами, які не актриси. І немає різниці між тими мамами і мною. То воно так, як в житті, і мені це приємно. До мене питання до вас як до режисера вже, тому що зйомки, в принципі, це, в принципі, дуже ємкий процес, і ви, в принципі, контролювалися те, що відбувалося на знімальному майданчику, і грали, виконували головну роль. От як було складно одночасно поєднувати роботу режисера і бути актором, співаком і виконувати ще й пісні? Ну, складнощі тільки в тому, що треба було поставити на моє місце якусь людину, яка приїхала на мотоциклі в той момент, щоб я подивився кадр, або там просто там я подивився там синхрон якийсь там, щоб зняли. Тобто були якісь проблеми такі технічні, але вони тільки в цьому складність. Справді мені просто подобається, знаєш, я от просто взявся за це і відчував, що от ніби все мені допомагає в цьому. Не знаю чому, можливо, хороша ідея просто не самого кліпу, а хороша ідея взагалі, щоб нагадати про те, що кого мама ще є живі, треба про них пам'ятати. Лишаєшся один на самоті, коли немає більше сил далі йти. Ти знов прийдеш туди, ти знов прийдеш туди, цієї долонь напитись чистої води. Ми заблукали поміж різних вулиць і країн, та за безмежними думками більш не стало слів. Ти бачиш білі сни, радієш цій весні, та знову згадуєш її на самоті. Хочеться кричати сильно, віднімо ти. Ми пишемо листи від літа до весни, та тільки бачимо її в уста усі.